Президент Украины Петр Порошенко объяснил, зачем ему панамский офшор. Во время пресс-конференции в Японии, куда он прибыл с официальным визитом, президент подчеркнул, создание офшоров для передачи активов в слепой траст было необходимостью. Оказалось, что банк Ротшильд, где он разместил активы своего бизнеса, не сотрудничает с украинскими банками. Одразу ж, коли я став президентом, то заявив, що передаю увесь свій бізнес в цілком прозорий сліпий траст найбільшого інвестиційного банку у світі. Тепер я можу назвати цю установу – це банк Ротшильд. Створення спеціального підприємства є цілком нормальною практикою. Я зробив це не для мінімізації податків, я не робив цього таємно. Усе відбувалося відкрито. Про це повідомляли українські ЗМІ. Моє ім'я було офіційно зареєстроване. Ця компанія не відкрила банківського рахунку, вона не отримала жодного пенсу з України. Єдина мета полягала у веденні прозорої діяльності при відділенні бізнесу президента України від політики. Я планую провести важливу реформу, яка унеможливить використання офшорних компаній та рахунків в Україні. Це важлива частина наступного етапу в моїй програмі реформ.